Матвія, Святої Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж Його зголоднілі, стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї, каже до Нього, «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм, «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був, він і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і в хліби предложення, яких за винятком самі священики не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були? Або хіба ви не читали в законі, як священики в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить я милосердя хочу, а не жертви, ви безвинних не осуджували, бо син чоловічий Господі суботи». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що учні Ісусові зголодніли. Зголодніли і почали рвати колоски, щоб поживитися, щоб мати силу, щоб іти далі, щоб служити, щоб бути біля Ісуса. Це була субота. Субота – це був день святий, якому не можна було працювати, якому не можна було зробити як тільки певну кількість кроків. Тому ці, хто дотримувалися суботи, вони і наймали працівників, які працювали, які доглядали худобу, які робили працю, а власники в цей день відпочивали, шанували. І тут було дуже дивно для тих людей, для фарисеїв, як так, субота, а вони порушують закон. Однак Ісус Христос заступається за своїх учнів. Він каже, я хочу не жертви, але милосердя. Тобто, в першу чергу, на першому місці завжди має стояти любов. Любов до Господа Бога. От маємо дві заповіді любові. Любов до себе самого і любов до ближнього. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма думками. Люби ближнього свого, як себе самого. Господь хоче любові, Господь хоче взаєморозуміння, Господь завжди переживає за нас. Він хоче, щоб ми були наповнені Святим Духом, щоб ми були наповнені Його ласками. А також, і бачимо, Він хоче, щоб ми не були голодні. Він завжди дбав за тих, хто був в нужді, в потребі. Апостолів нагодував, як пам'ятаєте, щоб нагодувати 5000 народу, Він зробив чудо, помножив хліби, помножив рибу. І тут бачимо добрий приклад для нас, як ми повинні ставитися до наших ближніх. Також повинні ставитися з любов'ю, повинні ставитися з розумінням, повинні допомагати. Бо коли ми це робимо, ми стаємо тоді тими правдивими учнями Ісуса Христа. Ми тоді відновлюємо той правдивий образ і подобу Божу, на яку ми є сотворені. Бо ми подібні на Бога, а Бог є любов, і ми уподібнюємося до Нього через цю любов. Ми більше тоді відкриваємо своє серце для дії Святого Духа. Тоді Святий Дух більше може діяти через наше життя. Є вона така історія, що в одному селі лисиця прокралася і з'їла всі кури. А сусід вечір лягає спати, каже до сина, «Сину, сьогодні така сталася трагедія, така сталася біда в нашого сусіда. Лисиця потрапила в курник, всі кури з'їла. Давай помолимося за нього, щоб Бог його утішив». А син каже, «Тату, але в нас теж кури є». Каже, «Давай краще ми поділимося курми». І дійсно це є правильна відповідь сина. Бо деколи людина потребує уваги, деколи коли людина має якусь втрату, а ми можемо допомогти, то допоможімо. Ми від цього ніколи не втратимо, ми від цього не програємо, але навпаки виграємо. Тому що багатий є той, хто багатий є той, хто не як це сказати,
Багатим є той, не той, хто багато має, а той, хто дає. І дійсно, каже апостол Павло, коли ти даєш, то спорожнюєш руку, але тоді ти наповняєш серце. І так воно є в нашому житті. Бо коли ми щиро, з радістю даємо, допомагаємо, то ми відчуваємо цю радість. Радість, яка наповняє наше серце. Ми тоді відчуваємо, що Бог міг зробити через нас щось добре для нашого ближнього. Як каже Ісус Христос, усе, що одному з найменших братів зробили, ви мені зробили. Отож, пам'ятаємо слова Ісуса Христа. Не жертви я хочу, але милосердя. Будьмо милосердними. І Господь буде з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу.